Маргарита Васильівна Криніцина, народна артистка України. Після закінчення школи поїхала до Москви та поступила до ВІКУ. Велику популярність отримала після виконання ролі Проні Прокопівни у фільмі «За двома зайцями» по п'єсі Михайла Старицького. Фільм «За двома зайцями» отримав Державну премію України імені Олександра Довженка. Фільм був знятий на українській мові на кіностудії імені Довженка. Коли фільм завоював велику популярність, він був переозвучений на російську та запущений у всесоюзний прокат. Фільм «За двома зайцями» має одну неперевершену унікальність. Персонаж Микола Яковченка – Прокоп Свиридович Серко. Персонаж Маргарити Криніциної – Проня Прокоповна. Два ірраціональні персонажі – батько і дочка. Так і в житті. Частіше ірраціональні діти народжуються в ірраціональних батьків. Але буває, що в раціональних батьків народжуються ірраціональні діти. Це може бути причиною конфліктів, так як механізми прийняття рішень у раціональних та ірраціональних людей відрізняються. У вересні 1980 року в Київському молодіжному театрі почали грати спектакль з постійними аншлагами та незмінною Тамарою Яценко в ролі Проні Прокопівни. Два шедеври двох актрис по одній п'єсі. В чому секрет успіху? Секрет простий. Ці дві чарівні, неперевершені актриси Маргарита та Тамара мала один і той же ірраціональний характер по типології Юнга.